Наразі «Локомотив» складається здебільше з ветеранів клубу, які погодились підтримати команду у скрутні часи. Але це ускладнює завдання головному наставнику. Через великий ігровий і тренерський досвід, чи не половина команди може керувати діями на майданчику? Це не дуже просто, должен вам признатися. Но со многими из игроков я играл вместе, а многих я тренировал, поэтому, наверное, осталось какое-то у меня уважение и доверие, что я все-таки говорю правильные слова. У першій грі харків'янам протистояв лідер таблиці хмельницький «Новатор-2» Прикордонник. Команда – повна протилежність «Локомотиву». Геть молодий склад за виключенням граючого тренера. На погані фізичні кондиції літніх суперників він не розраховував. Они не так физически сильны, как молодые, то есть не так прыгучие, но за счет этого компенсируется опытом. Вот. Знали, что будут, есть полноценные у них замены, что они всю игру не выдержат. Это и произошло, но сами не смогли немножко перестроиться, сказалось, ну, молодость. Переміг саме досвід. «Локомотив» виграв з рахунком 3-1, хоча дві партії взяв у додатковому розіграші на більше-менше. Наступного дня за мінімальну кількість сетів господарі переграли столичний «Інваспорт Метеор». В таблиці харківські волейболісти, багатьом з яких під чи навіть за 40 років, посідають третє місце. Це мій образ життя. Я волейбол з дитинства. Я сейчас, честно говоря, даже не представляю, как бы все равно, если профессионально закончу, все равно я буду тот же пляжный играть, приходить с друзьями и также на тренировки сюда приходить буду. Олександр Григоров и Вадим Беликов для медіагрупи «Об'єктив».